Не театральна прем'єра. Художниця Надія Темерова, яка вже не один рік працює в російському драматичному театрі, вирішила показати свою творчість у стінах Чорноморського державного університету імені Петра Могили. Декорації та костюми створені за її ескізами. Глядачі не раз могли бачити на сцені театру. Тепер художниця пішла далі і показала, як же створюються сценічні образи. Зазирнути за завісу таємниці змогла і наша знімальна група. Художник – незамінний працівник будь-якого театру. Їхні труди глядачі зазвичай бачать у сценічних декораціях та костюмах. Однак, як саме проходить процес їх створення, часто таємниця за сімома печатками. Привідкрити її ризикнула художник-постановник російського драмтеатру Надія Темерова. Коли вместе с режиссером приглашают художника в день премьеры на сцену, то задают очень многие вопросы, а что, собственно говоря, делает художник в театре и почему его приглашают на сцену. Ну вот я решила немножечко открыть вот то, почему и ради чего режиссер приглашает художника на сцену. Виставку нетрадиційно організували не в стінах театру, а в галереї мистецтв Чорноморського державного університету. Завідуюча галереєю каже, подібні експозиції – рідкість, адже далеко не кожен театральний художник відважиться на такий творчий звіт. Это особенная выставка, которую очень редко можно увидеть. У нас действительно в нашей галерее за столько лет ее работы единственная выставка театрального художника была, это посмертная выставка Андионова. И все. С тех пор театральные художники, к сожалению, очень редко выставляют свои работы. Они очень сложные, их сложно показать. Ну вот Надя Темерова смогла и макеты привезти, показать, и этюды, и костюмы, и куклы театральные. За мистецькими мірками Надія Темерова – молодий театральний художник, адже працює в цій галузі лише десяток років. Але її творчий доробок вражає. Глядачі, які люблять російський театр, з легкістю впізнавали серед представлених експонатів макети декорацій улюблених вистав, ескізи костюмів героїв тощо. Самі ж працівники театру, які також прийшли привітати свою колегу зі своєрідною нетеатральною прем'єрою, не втомлювалися повторювати. Вона дуже відповідальна, чуйна людина, а у створених нею речах завжди легко працюється. Очень много здесь представленных ее работ. Это наши с ней спектакли, плод наших с ней творческих усилий. Здесь и спектакль «Деревья умирают стоя», здесь и спектакль «Мазь», здесь спектакль «Учитель танцев», наши сказки. Мне очень нравится с ней работать, потому что это очень творческий человек, очень понимающий. Она очень внимательный художник. Всегда придет еще в процессе там, первых репетиций, тихонечко постучит в кабинет или в гримерку, приходит с эскизами и говорит: «Марин, смотри, вот несколько эскизов, что тебе по душе, они еще не утверждены, как вот ты чувствуешь?» И мы с ней садимся и обсуждаем то, что она уже нарисовала. И когда выходишь на сцену в этом костюме, который уже сделан идеально, благодаря Надежде, благодаря ее стараниям, чувствуешь поддержку. Поддержку этого замечательного, доброго, теплого человека и, безусловно, прекрасного специалиста. Роботи Надії Темерової в галереї мистецтв традиційно можна побачити абсолютно безкоштовно. Тож, якщо є бажання зазирнути за завісу таємниці і побачити, що ж воно за птаха, театральний художник для цього в Миколаївців є цілий місяць. Тетяна Коренківська, Даниїл Сліж для «Об'єктиву».